Це спортивний комплекс економічного університету. Тут грають тернопільська і київська команди, в них по 7 чоловік. Грають дві партії по 30 хвилин. Першим рахунок відкрили тернопільські спортсменки. Гол у ворота суперників на першій хвилині забила Людмила Дацюк. Перша партія завершилася з рахунком 19-14 на користь «Неоенерго». Після неї в команд 10-хвилинна перерва. В Кубку України приймають участь команди вищої і суперліги. Зараз є 8 команд, це 1/4 фіналу. А переможець 1/4 попадає в півфінал, там 4 команди. Переможець попадає в фінал, там 2 команди. Із них стає переможець Кубка України. Пролунав фінальний свисток. За підсумками двох партій, гра завершилася з рахунком 39-24 на користь тернопільської команди. Другий тренер київської команди результат гри прокоментував так. На початку гра складалася нормально, потім трішки не вистачало, дали пограти дітям, молоді, так сказати. Сьогодні просто не наш день. Ця гра була дуже тяжка, але ми виконали всі поставлені задачі тренера. Наша задача була защита, напад. Ми готуємося до чемпіонату України, тому ця гра для нас була важлива. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.